Проте навіть якщо ви отримали штраф, його можна оскаржити в суді, каже адвокатка Христина Людкевич. На сьогоднішній день склалась уже судова практика, яка говорить про те, що суд може скасувати штраф на підставі того, що якщо перше, людина не була присутня при розгляді цієї справи. Друге, якщо ТЦК була можливість отримати ці всі дані з різних реєстрів, в тому числі цього так званого реєстру оберіг. І третє, навіть є вже судова практика, де суд скасовує штраф тільки на підставі того, що ТЦК отримали дані власне з цієї бази оберіг, яку суд вважає, що немає жодної згадки в жодному законі, відповідно, невідомо, чи ці дані є законно отримані. Якщо вам все ж таки повідомили про штраф, адвокати радять вимагати скласти постанову на місці та одразу не брати жодних бланків оплати штрафу. Тоді у вас є 10 днів, щоб встигнути оскаржити це рішення в суді. Треба розуміти, які будуть, по-перше, підстави для оскарження. Тобто те, що я назвала, є вже прецеденти, скажімо так. Але це не буде так, що всі ті, хто не оновив дані, зможуть точно на цих підставах. Кожна справа є індивідуальна, тому треба розбиратися. Консультації з приводу оскарження штрафів зараз такий масовий має вигляд, тому що люди повинні розуміти, якщо наступиться адміністративна відповідальність, як її можна, як захистити себе можна в даному випадку і які її підстави. Наразі кількість українців, які оновили свої військово-облікові дані, перевищила 4 мільйони, про що раніше повідомили в Міністерстві оборони України. Рішення щодо продовження терміну на оновлення даних немає.